томатні млинці із копченою моцарелою від Лені. Вона має неповторний смак моцарели та копченого присмаку, аналогів якої немає на ринку. Бренд Лель – це український бренд свіжих сирів. Їхня моцарела копчена просто неймовірна та знахідка для любителів сирів. І збалансований смак копченості ідеально розкривається у поєднанні із томатними млинцями, які ми сьогодні із вами готуємо. Спершу ми приготуємо томатні млинці. Для цього змішуємо усі інгредієнти поступово, як це я показую на відео, для того, щоб у вас не утворилися грудочки. Томатний сік у цьому рецепті відіграє важливу роль, адже ж ми готуємо саме томатні млинці. Додаємо ще трішки олії та починаємо смажити на розігрітій сковорідці наші млинці. Консистенція тіста рідкувата, отже ми з вами отримаємо тоненькі смачні млинці. Я обсмажую із двох сторін, з другої сторони буквально декілька секунд. Даємо млинцям повністю охолонути та займаємося приготуванням начинки. Вона, до речі, дуже просто готується, але завдяки моцареллі копченій від бренду Лель, вона має неповторний смак та аромат, який ідеально доповнює цю страву. Отож, натираємо наш сир, яйці, а для вираженого смаку декілька зубчиків часнику. Додаємо майонез та солимо, перчимо до смаку. Усе ретельно перемішуємо та наша начинка готова. Змащуємо млинці гарненько майже по усьому діаметру та скручуємо рулетиком. Готові млинці ми нарізатимемо порційними шматочками. Відрізаємо зайві початок та кінець, щоб вони гарненько виглядали. Нарізаємо під кутом. Млинці з копченим сиром від Лель ідеально підійдуть як для святкового столу, так і до обіду. Готуйте та смакуйте!